Друзі, вітаю. Спробую зробити коротеньке відео. Відео з приводу декілька питань швидких. Мені повідомили, що вчора на каналі 112 пан Рабінович зробив заяву, що треба висувати, вгадайте кого. Нам всім треба зібратися і висувати єдиного народного кандидата в президенти. Ну що ще вони можуть придумати, да? То якісь ці народні трибунали, то там, то сям, то навіть в Лугандоні. Тепер у нас пан Рабінович такий генератор ідей, розказує про те, що треба всім напружитися і висунути єдиного народного кандидата в президенти. Ну, це вже, знаєте, це вже не смішно. Просто дивишся на цю... Я навіть не знаю, як це назвати. Це люди настільки обмежені, вони можуть тільки щось вкрасти, ви розумієте? Вони нічого не можуть створити самі, вони нічого не можуть самі придумувати, вони можуть тільки щось вкрасти. У них плагіат, у них постійно щось таке. І, ну, тут не просто плагіат, тут просто провладна шавка, якою є пан Рабінович, і вашим, і нашим, і Москві, і Києву. Сказали йому, що давай, ну, закидуй цю ідею, розмивай цю ідею, багато людей, які тебе не люблять, і якщо ти якусь ідею скажеш, яку там Ташбаєв і Ташбаєвський рух, так би мовити, пропагує, то їх половина населення пов'яже з тобою і скаже, що це черговий єврейський якийсь заколот чи щось таке, і люди... І оце вони роблять таке. Ну, ці більшовицькі діла ми дуже добре знаємо. Я думаю, що це працювати не буде. Повторюю, на 112 каналі вчора пан Рабінович закликав усіх висовувати єдиного народного кандидата в президенти. Ну, хтось, в кого є там номер телефона пана Рабіновича, скажіть йому, що вже такого кандидата знайшли, вже він є. Нехай пан Рабінович не переймається, не хвилюється, а сприймає волю народу у вигляді представників народу на першому національному українському конгресі. Може, пану Рабіновичу назва не подобається, національний, український, не знаю. Все може бути, але це факт, це вже сталося. І хтось передайте пану Рабіновичу, що він трошки на цей потяг спізнився. Далі, я подивився, тільки що вийшло відеозвіт лідерів громадської організації «Євроавтосила». Хто не знає, що це за організація? Це організація, яка була створена з метою захисту прав людей, які їздять на євробляхах. Спочатку. А потім вони вже почали якби намагатися добиватися від цієї влади, щоб була менше розмитнення. І я читаю коменти. Зараз пізніше я скажу про те, що вони казали. Я читаю коменти, і в коментах хтось пише, от 2-3 тисячі було б нормально. Я так, ну, дивлюсь на цих рабів, ну це раби для мене. Тобто, в Сполучених Штатах я ніколи не чув про розмитнення більше, ніж 250 доларів, якщо привезу з Європи якусь машину. В інших країнах теж, ну не знаю, в Зімбабве я не мешкав, може там щось по-іншому. Ну, в нормальних, розвинутих економічно, сильних, потужних економічно країнах, про розмитнення, яке в тебе забере більше, ніж, я не знаю, там 300 євро, я взагалі таке не чув. От. І раби в коментах пишуть, от зробили б 2-3 тисячі доларів, ото було б нормально, було б класно. Розумієте? Хтось написав, 1000 доларів було б класно. Вони навіть розуміють, що митницю треба скасувати, а митникам дати роботу на якійсь іншій ділянці суспільства. Тому що митники є паразитами, вони паразитують на цьому суспільству українському, і Україна повинна не мати ніяких митниць взагалі. Повинен бути контроль над контрольованими субстанціями, такими як наркотики та зброєю. Да? І щоб там щось радіоактивне не завезли. Все,
більш митниця, так звана, нічого не повинна робити, тому не повинно бути ніякої митниці, а повинно бути Customs and Border Agency, як це в Сполучених Штатах Америки, це одна і та ж служба. Що прикордонники, що митники, це одне і те ж. Розуміло, да? От. Лише захист повинен бути, щоб щось не привезли, щоб люди не захворіли, або якусь там зброю, або наркотики. Більш там нема чого робити на цій митниці. У нас же в Україні митниця – це ще один метод пограбування насамперед працюючого населення. Бо з пенсіонерів нічого не візьмеш, у пенсіонерів навіть грошей нема, щоб через того кордону їздити. А їздять через кордон люди, які намагаються заробити якісь грошей. Замість того, щоб цим людям дати зелене світло і створити умови для того, щоб ці люди хотіли заплатити податки і щоб їх ніхто не чіпав, і країні від цього класно, і людям від цього класно. Ні, цих людей треба на митниці пограбувати. Саме така методологія. І Євроавтосила цього не розуміє. Лідери Євроавтосили граються, я вважаю, в якісь ігри з цією владою, тому що Євроавтосила була задіяна, наприклад, при блокуванні одного з маршів Саакашвілі. І, ну, я не вважаю це випадково. Я думаю, що всі розумні люди розуміють, що це було не випадково. І зараз вони робили звіт. І в цьому звіті я послухав його декілька хвилин, і я зрозумів так, що зараз це розгляд того, щоб якийсь менше стало мито на ці машини. Це, ну, шалене мито. Це, здається, Україна друга в світі по дороговизні розмитнення автомобілів взагалі. Після якоїсь там африканської незрозумілої республіки. І вони кажуть про те, що зараз вже от такий етап настав. Настав такий етап розгляду цього закону, що, по-перше, головна перемога в тому, що його вже взагалі розглянули, я так зрозумів, з їх слів. І тепер, що буде відбуватися, тепер його розглянуть, він повертається в комітети, потім він повертається в якесь міністерство, після міністерств він ще кудись повертається, а потім його будуть розглядати ще другий раз. Так от я хочу сказати лідерам Євроавтосили, що хлопці... Ну, я розумію, там у вас на російській мові навіть зроблена фейсбучна сторінка. Я розумію, що ви, ну, совки, не ображайтесь. Ну, совки ви. Ви навіть, якби, не розумієте, ви ці мешканці України, громадяни України, але українцями вас мені важко назвати, бо у половини з вас немає навіть ознаки української нації. Інша половина розмовляє українською, наприклад. Ну, це не важливо. Важливо те, що ви звикли до совка. Що таке кайф по-совєцьки? Кайф по-совєцьки, я вам, ви всі хлопці водії, ви всі нормальні, круті хлопці, да? Розумні хлопці, багато з вас, бо ви, ну, якось наколюдували хоча б на автівку, ви не наколюдували, щоб заплатити 8 тисяч доларів мита за цю автівку, але на автівку ви наколюдували, правильно? От. І я вам поясняю, що таке кайф по-совєцьки. Кайф по-совєцьки – це коли ваші яйця, ваші мудабейці затискають в слюсарні тиски, поки ви не верещите. От ви вже верещите від болі, да? А потім на півоберта відпускають. Оце кайф по-совєцьки. От це ви зараз кайфуєте, що у вас вже щось там на розгляді. Я вам поясню, шановні лідери, автори Євросили, звітуватися перед людьми і відео треба робити, знаєте, коли? Коли вже пройдеться ці всі круги і коли ви вже доб'єтесь конкретного результату. Те, що хтось щось там розглядає, і у нас багато ще роботи, от воно пройде там ті етапи, це не є результат. Це не є результат, це є чергове звітування про ніщо. Ще нічого не трапилось. Так, з усією повагою, до всієї енергії, яку ви на це витратили. Ви вже 2 роки, чи 3 роки, чи скільки там років ви цим займаєтеся. Я розумію, поважаю ваші спроби, да, вашу працю, яку ви до цього. Но це не результат. Те, що хтось там щось розглядає, результат буде, коли на сайті Верховної Ради буде опубліковано закон, в якому конкретно буде сказано, наприклад, 10 центів за кубік. Да? Ви про таке мрієте? Це те, що пропонує Ташбаєв і люди, які з ним рвуться до влади. Ми пропонуємо, ну, хоча б 10 центів за кубик. А я взагалі чистосердечно проти будь-якого мита. Я вважаю, що автомобілі повинні завозитися без будь-якого мита. Лише людина повинна сплачувати збір на шляхи у розмірі, ну, там, не більше, ніж 100 доларів за автівку. Це така моя думка з цього приводу. Розумієте?
і розказуєте людям, яка величезна робота була проведена. І зараз воно на першому з якихось 25 етапів, які кожне воно повинно пройти, щоб отримати реальний результат, ну це не звіт. Це, вибачте, не звіт, це не робота. Не привчайте самі до імітації і не привчайте людей. Ну там половина вам в коментах конкретно пише, да, що вона про вас думає, ну я не буду на цьому загострюватися. Так, з Євроавтосилою ми закінчили, і тепер я хочу перейти до наших організаційних справ. Багато людей хоче долучитися. Багато людей зараз подає заявки на вступ в лави Української національної армії, на вступ в закордонні частини УПА і навіть більш серйозні якісь підрозділи. Люди добрі, у нас зараз є криза кадрів. Людей хоче вступити багато. Я кому можу, надаю адресу електронної пошти, куди ви повинні подати свою детальну автобіографію і опис своєї діяльності за останніх 5 років. Зрозумієте правильно, у нас дуже зараз поки що обмежені ресурси, і перевірити детально кожного перед тим, як людині надати можливість вступити в лави, ми поки що не можемо. Ми зараз в процесі формування департамента людських ресурсів, який ще треба, щоб він спрацювався, напрацював методи правильні, тобто людей треба зібрати і ще й трошки повчити, навчити, і щоб одне у одного навчилося. І потім ці люди почнуть обробляти цю величезну купу заяв. Тому дуже прошу вас бути терплячими. Я знаю, що деякі з вас вже по 2-3 тижні не отримують відповіді на ті заявки, на ті анкети, на ті електронні листи, які ви надіслали. Будь ласка, чекайте. До кожного дійде черга. Кожному повідомимо. Поки що розповсюджуйте інформацію. Приймайте участь в тому, в чому ви можете приймати. Да? Розмовляйте з людьми на вулицях. Розмовляйте з людьми в громадському транспорті. Доводьте ідеї. Вчіться самі. Вчіть історію світову. Вчіть якісь економічні питання. До вас, до всіх прийде черга. Коли ви пройдете перше коло перевірки, вам буде повідомлено. Тому я дуже сильно вибачаюсь за те, що багатьом з вас ви вимушені так довго чекати. Но, на жаль, повторюю, олігархічних чупа-чупсів в нас нема. Ми не можемо просто взяти, наняти штаб з 50 людей, які сядуть і будуть розглядати всі ваші анкети. Ми повинні, зобов'язані, перевірити ваш бекграунд перед тим, як надати вам шанс для участі в організації. Це вже не просто конгрес, який 3 дні відбувався. Це вже серйозні справи. Від вас буде залежати і ваше життя, і безпека, і також інших людей. Тому це питання дуже серйозно. Ми дуже серйозно до цього підходимо. Ми підходимо до цього саме по сучасним, по західним міркам. Тому прошу, дуже прошу бути терплячими. До всіх дійде черга. Розсортуємо, роздивимося. Далі, коли подаєте заявку, які обов'язкові повинні бути моменти? По-перше, вона вільної форми. Немає ніякої анкети, немає ніякого формуляра. Не треба про це запитувати, цього нічого немає. Бо подача навіть анкети, навіть те, що ви пишете листа і ви не пишете назву листа, на це все звертається увага. Звертається увага на ваші здібності, на ваші навички. Це вже, скажімо так, перший фільтр, який фільтрує людей. Зрозуміло? Заявка вільної форми. По заявці ми дивимося, як ви здатні написати, ну, зробити елементарно, написати, наприклад, листа. Є люди, які пишуть і кажуть, що я вперше в житті користуюсь електронною поштою. Це дуже сумно. Дуже сумно, що майже чверть 21-го сторіччя пройшла, а деякі люди ніколи навіть електронною поштою не користувалися. Заголовок листа, будь ласка, напишіть. Не залишайте його пустим. Багато людей залишає пустим. Напишіть: хочу доєднатися до УНА, хочу доєднатися до закордонних частин УПА, або маю бажання працювати в фінансовій службі, маю бажання працювати в благодійній службі. Все, що завгодно, напишіть, вже буде легше сортувати. Далі, що обов'язково в листі ви повинні вказати? І це все буде перевірятися. Ви повинні дати детальну автобіографію. Де ви народилися? Де ви мешкали?
в які школи ви ходили, в які виші ви ходили, це все треба указувати. Добре? Вказувати. Далі. За останні 5 років ви повинні дуже детально написати свою діяльність. Це за рік до Майдану фактично. Ви повинні детально. Якщо ви вчилися в школі МВС, будь ласка, вказуйте, що ви вчилися в школі МВС. Чому? Тому що ми дізнаємося, що ви вчилися в школі МВС, а в своїй автобіографії це не вказали. Зрозуміло, да? Не треба думати, що тут сидять якісь дурники і нічого не перевіряють, і нічого не знають, і не розуміють. Добре? Вчилися в школі МВС? Вказуєте. На кого вчилися? Де служили? Хтось в СБУ служив, хтось МВС служив. Чи служите ще? Чи ще щось? Ну, не треба придумувати і думати, що ви саме хитрі, що ви збрешете, і ми нічого не знайдемо. Ми все можемо знайти. Далі, після того, як ви виклали свою детальну автобіографію і детальний опис, особливо діяльності за останні 5 років, після цього, будь ласка, вкажіть свої навички. Вкажіть, що ви вмієте краще за всіх. От скажіть, що я в компанії людей дуже швидко вичисляю, хто є правдивим, щирою людиною, а хто є брехуном. Це теж навички. Да? Або я водій там такого стажу, я так класно вожу автівку, да? Або я пройшов військову підготовку, я знаю, як поводитися зі зброєю. В мене є навички командира, я можу організувати людей. Я класно там можу не спати 3 доби, глотати цю каву і перелопатити 1000 сторінок Фейсбуку. І все там, знаєте, це все є навички. Будь ласка, вказуйте свої навички і наприкінці. Вказуйте, будь ласка, свої методи боротьби, де ви пропонуєте себе застосувати. Нехай це буде наївно, нехай це буде по-дитячі, або якось не вписуватися, не бійтеся цього. Вказуйте, де ви думаєте, на якій саме ділянці ви можете бути самим корисним. Це дуже важливо. Направляйте запити, приватні меседжі. Куди завгодно можна направляти? На мою сторінку цю, де ви зараз дивитеся це відео. На мій запасний аккаунт Russell Tash, де моє американське ім'я. Ви можете написати на Messaging System на сторінку закордонних частин УПА. Ви можете написати навіть на сторінку Конгресу. Це не проблема. Перший національний український конгрес. Сторінка з однією буквою С Конгрес пишеться. Туди в Messaging System. Будь ласка, напишіть в розвідку закордонних частин УПА, тому що там величезна іде кількість інформації, там ідуть інформації по порушенням, по злочинам. Ми з'ясовуємо, хто що накрав, хто де сховався, хто де по світу сховався, хто там в Україні прикинувся цим Олександром Корейко, да? Ми все це, там дуже багато інформації, і коли ви туди почнете писати інформацію, яка не пов'язана з розвідкою, ви просто навантаження на людей, які розбирають там всю цю інформацію, ви заважаєте їм. Не робіть цього, будь ласка. Що ще я хочу сказати? Будь ласка, пропонуйте себе. У нас зараз кадровий голод, саме справжній. Дуже важко знайти правильних людей. Багатьом буде дано можливість себе проявити, обов'язково. Як ви себе проявите, це залежить від вас. На ваші дипломи ніхто абсолютно не звертає уваги, це абсолютно нікого не цікавить. Цікавить ваше вміння, ваші навички, ваша можливість адаптуватися під умови, відреагувати на зміну умов і ваша самодисципліна, ваша самоорганізованість і вміння працювати в колективі. Розумієте, займати свою ячейку, працювати в колективі. На це звертається увага і можливості. Ну, не обмежені, я вважаю. І не треба думати, ні, я не можу цього робити, бо в мене нема досвіду там громадської роботи, або я на посаді ніякої не був, або я те не вмію, або я це не вмію. Не підрізайте собі крила, розправляйте. Пропонуйте себе. Нам потрібні, все ще потрібні люди для департаменту людських ресурсів. Це обробляти анкети, це сортувати людей, дивитися, хто на якої ділянці роботи насамперед може бути найбільш корисним. Далі цей підрозділ буде працювати дуже щільно з службою безпеки та службою контррозвідки, де буде це все перевірятися.
нам потрібні люди на багатьох посадах, на багатьох позиціях. Нам треба в Україні, саме в Україні, формувати штаби. Люди надсилають свої, якби, пропозиції. Очолити, наприклад, фінансову службу, ще щось. Це дуже добре. Будь ласка, надсилайте. Нам юристи потрібні. Нам зараз потрібно... Вже закінчився час прийому поправок та доповнень до того проєкту закону, який прийняв за основу Перший національний український конгрес, до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу. Нам зараз ще треба трошки добрати юристів, щоб юристів було більше, і розглянути всі поправки, які пройдуть там попередню фільтрацію, і вирішити, який саме запровадити, який саме не запроваджувати. І в нас є на це ще майже 2 місяці. Після цього закон буде опублікований. І це дуже серйозний крок, після котрого вже, спираючись на цей закон, Конституційно-кримінальна комісія може почати свої розслідування злочинів проти української нації, проти окремих українських громадян, насамперед пов'язаних з загрозою для життя та здоров'я цих громадян. Це дуже важливо. Прошу юристів або людей, які знайомі з юридичною діяльністю, людей здорового глузду, повторюю, не обов'язково вам мати диплом юриста. Це не обов'язково. Нагадую, хто не знає, Ебрагам Лінкольн, коли він працював адвокатом в судах в штаті Іллінойс, в нього не було відповідної освіти. Коли він заповнював перед судовим засіданням анкету, в графі, де треба було вказати своє, ну, свою освіту, він писав «недостатньо». Але це не заважало йому працювати адвокатом, тому що він був дуже чесною людиною, і репутація чесності йшла поперед нього. Це дуже важливо. Будь ласка, звертайтесь, будь ласка, пишіть свої пропозиції. Багато з вас отримує стандартну, фактично стандартну відповідь, направити на конкретну адресу електронної пошти своє резюме, яке складається, як я вже сказав, і повторюю, детальна автобіографія, детальний опис своєї діяльності за останні 5 років, перелік навичок своїх, яких ви вважаєте ви краще, ніж середній рівень, і свої пропозиції, на якій саме роботі, на якій саме ділянці боротьби ви вважаєте, вас використати буде найбільш доцільно. На цьому в мене все. І я дякую за увагу, і будемо продовжувати.